Поруч зі мною людина, у якої сьогоднішньому матчі було не так багато роботи, воротар Дніпропетровського Дніпра Денис Бойко. Денис, скажіть, ви сьогодні не заснули там на воротах? Ну, как бы в любом матче невозможно заснуть. В любом случае нужно держать себя в тонусе. Да, игра выдалась более-менее легкая в этом матче, поэтому все равно, я считаю, нужно хотя бы один момент, но будет, и нужно быть готовым к любому стечению обстоятельств, чтобы хорошо сработать в моменте. Вперед не хотіли побігти, атакувати? Ну, моя другая задача, поэтому нет. Скажіть, ви людина, яка прийшла з іншої команди і зараз вже основний воротар, можемо так сказати. Як ви оціните власні кондиції, мабуть, і як ви в команді? Ну, все отлично. В команді довольно-таки швидко освоївся. Хороший дуже колектив. Все супер. Хороша робота, хороші партнери по команді. Все отлично. Больше ничего, наверное, не могу добавить. Все хорошо.